Ну, у мене постійно якась підозра, що це не витоки. Бо якось воно все досить швидко розвивається, миттєво, і якби українська влада вже каже, а ми тут вже поміняли, ми вже все зробили не так, і так що чекайте, не чекайте, буде, для вас буде несподіванка. Але просто є такий закон військовий, в будь-якому війську генерали завжди аналізують найгірший варіант. Військові. Спецслужби можуть таке робити, політичне керівництво таке робити. Генерали кажуть, а раптом у них є таємний склад зброї, про який ми не знаємо, вони його випустять, і нам триндець. От у них це обов'язковий варіант. І ви в Пентагоні ніколи нічого позитивного не почуєте. Там завжди вам скажуть, ой, це величезне американське військо, яке має ну, найбільше в світі, але завжди, ну а раптом у них щось там, щось таке. Давай якось все ж таки обережніше, давай ще раз подумаємо, чи це робити, що ми запланували, чи цього не робити, бо хто знає, що там у них в головах, може обдурять. Тому я завжди знаю, що генерали завжди скажуть, все, Україна програє, в кращому випадку нічия, ми не встигаємо постачати зброю, це, і вони, ну, вони мають підстави, вони рахують холодними головами. Це ми рахуємо не холодними головами, тому що це наша земля. А вони там сидять у себе під Вашингтоном, і вони дуже холодно дивляться. О, а раптом зараз вони зберуть цих 400 тисяч. Їм можна зранку до ночі казати, не вийде 400 тисяч. Немає у них, нема чим озброїти, одягати нема чим, ні цього нема цього. А раптом на Уралі таємне місце, є там оці, значить, кулемети, і вони всі в змазці, і у них такі, значить, там чоботи, і вони всі такі в теплі. Я от завжди думаю, що ну, війна є війна, тут так, тут треба вірити і не вірити одночасно всім.